Привіт, це Микола Орлов, і ми говоримо з вами про наші можливості. Можливості для нас, наших громад. Відео для тих, хто хоче зрозуміти, чому радитись це дуже важливо. Восьмому, ну візьміть приклад. Ви вбираєте вдома, там, який колір чи які шпалери ви будете клеїти в кімнаті. Ви ж радитесь? Принаймні, чоловік з жінкою, якщо є там доросліші діти, з ними, можливо, там своїх ще рідних попитайте, подружок. І цей процес видається цілком, ну, якби, таким очевидним. Коли ви хочете придбати якусь там дорогу річ, ви багато перебираєте, читаєте відгуки, дивитесь якісь відео, знову-таки питайте в кого, наприклад, цей автомобіль є, характеристики дивитися, міряєте з іншими якимись подібними альтернативами і тоді робите вибір. Чому ж в ситуації, коли є спільні, тобто бюджетні кошти, і право ними розпоряджатися, ми не хочемо інколи, а в декого й часто, радитися з тими, хто забезпечує надходження цих грошей до бюджету. Якщо у вас є чудова ідея, і ви мали таке щастя бути обраним міським, сільським, селищним головою, то це означає, що ваші ідеї, ваші підходи стали до душі тим, хто вас обрав. Але я вам розкажу хохму життєву. Коли я був на одній із зустрічей, і до мене підходить один із міських голів і каже: ну скажіть, будь ласка, ну чого вони до мене приходять? Кажу, хто? Ну люди. Ну, кажу, в сенсі приходять. Ну цим те зроби. Я ж шов своєю програмою. Я ж там написав, що я збираюсь робити. Чого вони до мене приходять? Я буду робити те, що я написав в своїй програмі. І оце от такий момент, під час якого ти розумієш те, що не хотів розуміти вчора. От те, що ти вчора написав, завдяки чому ти став головою, це тільки право стати водієм маршрутки, яка буде вести пасажирів туди, куди їм потрібно. Ось тут цей момент. Тобто ти не виграв право порулити джипом. Ти виграв право порулити маршруткою чи автобусом, в якому є пасажири, які кажуть тобі, куди їхати. Тут певна нескладуха для значної частини тих, хто вперше заходить в ОМС і з цим стикається. Тому зважайте, вас привела до влади влучна комбінація, влучно підібрані слова, емоції, все те, що сприяло вашій перемозі. А зараз кожен свій крок, принаймні у великих блоках, в великих ідеях і задумах, які ви хочете здійснити в громаді, ви знову про це говорите з людьми. Причому способів, як це робити, є багато. І це не тільки збори громадян, і це не тільки сходка села, як називають. Є і локальні речі, є як офлайнові речі, так і речі, які можна робити дистанційно, але вони є, і їм треба користуватися. Тоді ви будете точно знати, як оцінюють вашу ідею. І наскільки вона заходить людям. Якщо цього не робити, то ви навіть з благими намірами, які будете мати, ну, хочу зробити міст кришталевий. Чому? Ну, от мені здається, що треба його тут зробити. І робите. І виділяєте на це гроші. І ніби, і можливо, він там навіть і потрібен. А сприйняття цього нема. На виході не здоволений ніхто. Ні ви, бо ви ж старалися. Ні люди, тому що вони цього не просили. І таке віддалення одне від одного. Для того, щоб це не було, ну можна запитати, потрібний він чи не потрібний. І ми говоримо саме от про такі речі, ну якби не технічні, а просторові, місця публічні, місця там площі, парки, сквери, з якого там матеріалу з асфальту чи з бруківки там тротуар зробити, пам'ятну дошку, яку де зробити ескіз його. Я про це, тому що є інший приклад. Коли візьмемо багатоповерховий будинок,
То мав такий теж приклад в житті, коли заступниця міського голови каже, там треба провести енергомодернізацію чи термомодернізацію, обкласти його пінопластами, утеплити. А люди, які приїжджають в це місто, які вперше бачать, ну, майже напроти міської ради, цей будинок, кажуть, його б непогано було там яскравішим зробити, щось там намалювати. А стикнулися з тим, що мешканці проти були цього утеплення, і певне було непорозуміння. Коли ж почали з'ясовувати чому, виявилося так, що мешканцям потрібно ремонт було внутрішньобудинкових мереж, тому що в них затоплювало підвали. І ми ж говоримо про один той самий будинок, тільки тут мережі, тут зовнішній вигляд, а тут утеплення, тому що кошти на тепло теж мають здатність бути різними в залежності від того, наскільки термомодернізований будинок. То ось я про це. Якби зразу попитати про потреби, або знайти правильні слова, чому ось це спочатку, а це пізніше, або навпаки зробити. Ну це, знаєте, це як з ремонтом вулиці. Давайте покладемо асфальт, а потім поміняємо каналізацію. Да? І знову розриємо асфальт, і знов будемо асфальтувати. Ну, якщо гроші залишилися. Або якщо мета була така, неважливо, що робити, чи будувати, чи ремонтувати, головне освоювати. Але ж ми говоримо про доброчесні громади, про доброчесні наміри. І я не виключаю, що є такі люди, які займаються плануванням, що вони не уявляють весь обсяг робіт, що за чим іде, що де там лежить, що де там висить, для того, щоб ну, запланувати ці роботи, запропонувати, отримати навіть підтримку, але не отримати пораду, підказку, що можна було б зробити по-іншому. І це було б дешевше, це було б простіше, і інколи не виглядало би дуже як по-вар'яцьки. Бо людям буде байдуже, чи від незнання ви це зробили, чи ви свідомо це зробили. Але коли ви пройдете цю процедуру порадництва, процедуру громадського обговорення, процедуру громадських консультацій, процедуру там збору пропозицій, тоді це буде спільне рішення. Тоді це буде спільна відповідальність. Тоді, ну, по великому рахунку, якщо ми знаємо, що в еру дефіциту ресурсів все рівно всього і на все не вистачить, то якщо це не принципові речі, ну, умовно кажучи, не можна побудувати будинок починаючи з 9-го поверху, все рівно треба з фундаменту, то яка різниця, чи з клумб почати, чи з брендових каналізаційних люків. Головне, щоб люди це хотіли, їм це подобалося, а у вас була змога це зробити. Тому радьтеся, консультуйтеся. Ідеальним бачу, там, як то кажуть, триголового партисипативного дракона. Перше, це ідеї органів місцевого самоврядування, тому що там є і депутати, які з якими своїми ідеями були, і спеціалісти, які в апараті працюють. Друге, це є мешканці, бачення мешканців, побажання мешканців. Навіть якщо вони суто емоційні, але вони є висловлені. І третє – експертне середовище. Обов'язково не забувати про нього. Це як лідери громадських думок, і які мають дотичність до громадських організацій, науковці, консультанти, експерти, тренери. Ті люди, які працюють зазвичай на передовій цих технологій, інновацій або впровадження якихось пілотних речей в громадах. Обов'язково їх теж долучайте. Але теж пам'ятайте, що вони – це високоінтелектуальний, високопрофесійний ресурс до співпраці, а не до використання. Ось в цьому триєдинстві завжди на виході буде хороший результат на користь громади. Ціную розумні думки, кому
цікаво було це відео, запрошую висловити свою думку вподобаєчкою, поширенням, а також тегнути тих, кому воно може бути корисним. Вболіваємо за наші громади, за нашими громадами, наше майбутнє.